Добрий день, малята. Це я. Вітаю вас. А що ви знаєте про вовчий апетит? О, це дуже цікаво. Дорослий голодний вовк може з'їсти 10 кілограмів м'яса. Це якби людина з'їла за один раз аж сотню гамбургерів. Оце так не нажера, скажете ви. Але для вовка це цілком природньо. Ось такий цікавий факт. Бувайте, малята. До побачення.